У Златки нова іграшка. Вот такий магазин. Блін. Папі, розплачуватися? Значить, такий магазин. Тут у нас є касовий апарат. І тут у нас є карточка. Також у нас дуже багатько товара. Давай, папа положить товар і буде покупати, добре? Ти вже мені заплатить? Є така карточка. Я карточкою сюди клац і розчитуюсь. А можна кофе? Можна папі кофе? Де кофе в тебе? Ось дивіться. Можна кофе? Нажимай кнопочку. Клас, давай папі кофе. Одне, одне. Пікнуть треба. Пікни, пікни. Пікни кофе, папі. Бачите, в неї така штука спеціальна. Платить мені денежку? Папі, платить денежку? Посчитай, скільки стоїть. Так, 8 доларів, да? Спасибо. Я плачу. Також є отакі ось гроші, долари. Я можу розчитатися доларком. На тобі долар. На 25 доларів. І ззаді ось йогурти. Дивіться, який холодильник обалдіяний. А покажи, де йогуртики. Де йогуртики? Можеш показати? Можна один взяти? Ух ти, я хочу йогурт один, можна? Ні. Нельзя, він ще не можна, не продається? Такі ось йогуртики. Ось, такий сок оранжат. В общем, дуже крута. Така обалденна ігрушка для дітей. Значить, кофійок, тут все є у Златочки. Тут є такий міні-кофе. Хто хоче, давай його так перевернемо. Давай, так, зараз папа поверне, сюди складай. На вітринки, бачите, тут такі в них стоять. У них тут такі стоять. Обалденні, блін. Обалденка. Блін, на ось йогурт положив в холодильник. Холодильник. Холодильник йогурт можна положити? Давай тут положимо. Ось, бачите, холодильник тут. Ще такі в них. Давай сюди йди. Ой-ой-ой, фало, блін, зараз поправим, нічого страшного. Давай, давай, ложи, ложи сюди. Ложи, щоб йогурти не пропали. Бачите, тут такий холодильничок. І тут айскрім. І сирочок зверху, да? Сирочок є? Ні, це не поміщається. Так, денюжки ти потеряла всі. Нічого, зараз поставимо. І карточка, блін, дуже подобається. Реально самому, то що бачите, рілі дуже круте, дуже крутий, для дітей просто обалденний. Ось дивись, відпало от кофе ще, бач, кришечка, треба положити кришечку тут, дуже обалденна ігруха. Да, чуть не впала, чуть не поламалась, правильно, давай все поскладаємо, так, да, красиво. Ось так, ось так. І отака штука отут висить. Клац. Що такий набор? Це Златка считає. Посчитайте мені, пожалуйста, такі. Фолфрі. Можна? Спасибо. Скільки стоїть? Посчитаю тут. Клац на карточку за мене. Ух ти! Клас. Скільки з мене? Так що, граємося. Ну, дуже прикольна штука. Дальше більше, дивіться більше відосиків.